Хочете, я вам розкажу історію з Ляшком? Хочу. Так. Пікантні історії про Ляшка. Да. До речі, в січні 15-го року... Ви про щось згадали тільки що? В січні, просто потім таке про мене понаписували після цієї поїздки, але Ляшко міг би бути свідком, який би спростував це все. В 15-му році я поїхав на кілька днів відпочити в Дубаї. І так вийшло, що Ляшко летів тим же самим літаком. Біля мене було вільне місце. Ляшко побачив мене, підсів до мене. Це був січень 15-го року, місяць після призначення нашого, місяць. Але вже після голосування за бюджет, коли Бют не проголосував за бюджет, демонстративно не проголосував за бюджет. Сідає до мене Ляшко і починає там ля-ля-ля-ля-ля, ти знаєш, що ми тебе будемо знімати? От зараз повернемося з відпусток, з Нового року і будемо тебе знімати. Чому це, кажу, будете знімати? Батьківщина не проголосувала за бюджет, тому вона порушила коаліційну угоду, і тому вона буде, ми заберемо її квоту, і тому цю квоту віддадуть мені. Оце він мені сказав на літаку, спеціально підсівши до мене, і почав це все. Я кажу, ви ж мене від себе подасте, так шуткуючи. Він каже, ми ще подивимося на твою поведінку. Оце така була розмова. А потім написали, знову ж таки, хто і чому, написали, була стаття якась там на якомусь мусорному сайті, що я полетів чартером, що я полетів з якимись моделями, що я жив там в якомусь готелі за $30 тисяч за ніч і так далі, що я там зробив п'яний дібош, і мене забрала поліція. Оце про мене таке після цього писали, розумієте? Бред такий, я не п'ю взагалі, я вже років 15 взагалі краплі не, просто так вважаю, що це для здоров'я не дуже добре. І тут пишуть, що я п'яний дібош в цьому